стараюсь максимально не загрязнить цю птицю, а максимально вирощувати брісов. Максимально вирощувати брісов. Ця курочка була зарізана раніше днями. От в неї навіть отакий от цвіт. Бачите, такий красивий, вже жовтенький жирок вийшов. От вона обвітрилася. Це курешечка, це курочка. І по курочці я вам от покажу яєчка. Тоже спрашували, а чи скільки вона несеться? Ребята, читайте, да, характеристик. І якщо ви не запорите цю птицю, то вона буде нестися максимально довго. Максимально довго. Ну, ця курочка должна була нестися, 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 нестися. Всі яєчка, всі хороші. Почему я зарізала? Так я захотіла. Ну, от вам показую. От вам показую. Це куриця. В неї такі... Ой, моя красотуля, мої перепілочки, і золоті яєчка несуть. Ви чули, тільки так засвистіла, це перепілочка, яка несе яйцо. От вона так засвистює, як вона вже готується до того, щоб занестися. А куриці, вони кудахчуть, якщо вона готується для того, щоб занестися. Чуєте, як мінюшки, як у нас кудахчуть? В общем, я думаю, понятним людям я сказала. І по ціні. Ціна. Сьогодні у нас начало февраля 2024 года. Цена яйца, так как у меня есть две ветки, есть крупный с темным яйцом, светлоглазый с красной мочкой, и есть у меня ветка, где, вот, вот это вы бачите их сейчас, они, гребешок у них совсем другий, такой маленький, с красным, с черными глазами, с белой мочкой. Маленьким гребешком, вот вона ця птиця, це от печки і сільотки. Яйцо в них біленьке, таке конусне, білої шкаралупки. Ще хотіла що доповнити. Яйценосність. 3 місяці, 16 неділь, ну побачимо, проработаємо вже третій год, в який все-таки їхній, вже, як говориться, возраст, який срок яйценосності. От. Яйцо, я оголошаю ціну, 120 гривень одне інкубаційне яйцо. 120 гривень одне інкубаційне яйцо. Є дві ветки. Є дві ветки. Я як селекціонер, як чоловік, який в своєму господарстві проводжу таку гру відбору племінного матеріалу, племінної птиці, я зараз проработаю свою птицю на третю ветку. Ну, побачимо, як це воно буде удачно, стоє чи не стоє. Пока яйцо продається от двох веток, тобто темне, от світлоглазих з красною мочкою, і яйцо світле, тобто аж білосе воно таке, от чорноглазих з білою мочкою. Я думаю, я не запуталася, правильно все сказала, і ви поняли. Це ціна, яка зараз закріплена, яка зараз закріплена. Будете ви мені дзвонити і писати, через год, через полгода, через 5 лет. И говорить, Лена, инкубационное яйцо, к примеру, оно уже будет 250 гривен, что и возможно. Что и возможно. Я тоже в 2014 году, в 2016 году продавала инкубационное яйцо на территории Украины альбиноса 3,350. А феникс у меня был 2,53. Сейчас цена на инкубационное яйцо мого техасского перепела. Это лично моя селекция, лично моя работа. Никакого отношения моя крупная перепилка не имеет ни до бройлеров, ни до белых гигантов, ни до индоперепилов. Она никакого отношения не имеет. Потому что это то детище, яке я сама вивела. Селекционной работой отбора птицы, прорабатывая ее на сохранение ее
репродуктивности, то есть курица должна быть в великом весе, и она должна выдавать яйцо и одножелтковой правильной формы, или же тут же также что же работает, если вся птица с белой мочкой, она и до яичного направления, но вы бачили вес петуха. С красной мочкой вона йде м'ясного направління. І я вам теж показувала вес петуха з тої ветки, де є м'ясне направління. Красиве м'ясо, да? Красиве, прям дуже красиве. Це, ребята, куриця бризгальська. Бачите, яка в неї грудина. От. Це грудинка і аж сюди, до шиї. От вона, до шиї. А це вже сюди, до хвоста. Бачите, яка грудина. Скільки м'яска біленького є. Ляшечки. Ляшечки. Бедрышки. Крилишки. Вот такая у меня бризгальская курочка. Мясо вкусное. Ароматное. Класс. Главное, чтобы оно было еще и мягкое. Еще никто не пробовал, я его еще не пробовала. Так, я стушила курицу бризгальскую. Сделаю отдельно лапшу на переплавленных яйцах. И у меня будет... Смажу уже лапшу этим вот жирочком от курицы. І бризгальського петушка я зарізала молодого, я зварила холодець. От так. Сьогодні у нас воскресіння, 25 февраля 2024 года. Ось таке вкусне і ароматне м'ясо. І спеції тут тільки є два листочка лаврушки, десь вони аж там, десь вони аж там. І чорний перчик горошок. Вот видите, какая грудина, сколько есть мяса в курице. Ну, будете смотреть дальше, если я еще закреплю. То есть склею два видео. Если без, ну, монтировать не буду, знаешь, таким пролетом одним залить. Боже, как оно пахнет. Але я вообще не планирую его сейчас вечерять, то есть этим мясом. Но пахнет вообще. Вообще вкусно пахнет. Самый аромат мяса. И вот эта лаврушка и перец вообще пахнет. Или сделать салат из свежей капусты, из морковки. Дозистый какой-то кусочек на ночь. Ладно, побачим.